Це вже йде зшивання кікімори. Це захисний такий костюм для наших військових. Яна – волонтерка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». До Хмельницького, розповіла, приїхала евакуаційним потягом із Херсона 8 червня. У Херсоні Яна прожила 9 років. Туди, каже, з родиною переїхала з рідної Луганщини в 2014 році через війну. Після того, як прийшли до мене на офіс і сказали відкривайте сейф, наставляючи автомат на мене та на чоловіка, да, ми після цього вирішили покинути цю область і переїхати. Яна розповідає, чому тоді обрала для переїзду Херсон. Вибрали ми Херсон, рідних там у нас нікого не було, ми вибрали, тому що там річка, там два морі, там кавуни, от, і ми переїхали туди. Яна плете маскувальний костюм для українських захисників у Хмельницькому і говорить, як жила в Херсоні під час окупації міста. Спочатку було мені легше, тому що нам, ну, як ми, українці, да, ми херсонці, ми виходили на мітинги, да, ми відстоювали себе. Після того, як нас почали з допомогою оружия прогоняти, от, і почали зникати люди, які були активістами на цих мітингах, було намного складніше. Тобто, чувство було, знаєте, таке, що аж дихати було нічим там. Залишити Херсон, Яна каже, вирішила після того, як ворог підірвав Каховську ГЕС. Я відкрила інтернет і набрала евакуація, і перше місто, яке мені попалося, це був Хмельницьк. Я волонтерю для того, щоб наші хлопці та дівчата були живі, і щоб перемога була найскоріше. Підтримати українських захисників і віддячити волонтерам, які зустріли і допомогли влаштуватися у Хмельницькому, каже Яна, хоче своєю роботою. Тут для неї поряд із плетінням маскувальних костюмів підготували ще одне заняття – допомагати людям у тренінговій кімнаті, яку, за словами волонтерки громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Наталії Кошай, планують невдовзі відкрити. До роботи з внутрішньопереміщеними особами ми залучаємо саме тих, хто приїхав до нас, бо кажуть, правильно кажуть, що ніякої допомоги для нас без нас. Волонтерство Яна поєднує з астрологією, якою займається професійно і, каже, вірить у перемогу України. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.